У нашому місті триває ювілейний 10-й мистецький форум «Барви музики 20-го сторіччя». В його рамках у приміщенні обласної філармонії пройшов черговий концерт «Вечір духовної музики». Глядачі мали змогу насолодитись виступом академічного муніципального камерного хору «Вінниця». Колектив виконав ряд композицій як зарубіжних, так і вітчизняних авторів. Зокрема, прозвучав твір вінницького композитора та співака Геннадія Білявського під назвою «Пророк». У 2009 році цю композицію, на слова Тараса Шевченка, визнали кращою на всеукраїнському конкурсі хорової асамблеї Леонтовича. Фінальним акордом 10-го форуму молодої музики у Вінниці стане джазовий проект «The Light». Завтра на глядачів чекає виступ тріо польських імпровізаторів Павла Постаремчика.